Je to ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Venujem sa tu popisu koničkov. Fotografovate. Fotografovať. Ja хочу готувати борщ. Chcem variť борщ. Ja хочу готувати борщ. Танцювати і співати. Танцювати а співати. Cestovať a fotografovať. Podorožovať. I fotografovať. Ja ľubľu tancovať. Rád tancujem. Ja ľubľu tancovať. Podorožovať i fotografovať. Cestovať a fotografovať. Бежать а співати. Бігати і співати. Я хочу подорожувати. Хочу цестувати. Я хочу подорожувати. Я люблю готувати. Рад варим. Ви любите готувати. Ви. Рад. Любите. Варите. Готувати. Танцювати. Танцювати. А співати. І. Співати. Я не хочу писати. Не хочу писати. Я не хочу писати. Я не люблю бігати. Не рад бігам. Писати а читати. Писати і читати. Я люблю читати. Я рад читам. Я не хочу писать. Я не хочу писати. Скуточно рад бігам. Я люблю. Дуже люблю бігати. Перфектно.